Їх закривають, але вони повертаються. Гральний бізнес, який мав би бути в Україні заборонений, продовжує процвітати. Буквально тиждень тому поліція викрила 3 такі гральні заклади в Ужгороді. Зараз вони закриті, та за порушення законодавства організатор фактично не понесе ніякої відповідальності. Відбудеться максимум штрафом. Було порушено ще заздалегідь кримінальне провадження за статтею 203/2, ну це, власне, незаконна ігрова діяльність. Всі ці обшуки були санкціонованими, вони відбувалися за відповідними рішеннями суду, звідти вилучалася техніка, яку відправлять на експертизу, яка, власне, визначить, чи дійсно вона використовувалася для незаконного бізнесу, штраф і вилучення майна, яке використовується для такої незаконної діяльності. Журналіст та активіст Олександр Прозор розповідає, що таких закладів в обласному центрі Закарпаття куди більше. Зокрема, і на вулицях Феденця, Залізничній та Бородіна, де поліція провела обшуки. Та сумнівається, що й ті закриють. Там їх десь 10. По Феденці, Курятовича. Вони не закриються так, як і ці. Ми ці заклади, тут два заклади, закривали на протязі року і вони надалі працюють. Навіть техніку не вилучали на експертизу. Як продовжує чоловік, він сам неодноразово фіксував на відео гральний бізнес і сюжет той самий. Зі слів активіста, після виявлення заклади закривали. Та за деякий час вони знову продовжували свою діяльність. То тут є і апаратка, да, так звана, і за цією апараткою є букмекерська контора, яку веде букмекерська діяльність, яка заборонена законом України. А також там є електронний покер та рулетка. Ми неодноразово заходили в апаратки, знімали, викладували YouTube, в соцмережі, тобто показували правоохоронним органам, що цей бізнес працює і з цим ніхто не бореться. Ви не побачите таблички із вказівником апаратки, бо їх і немає. Та й попри це пересічний громадянин, який навіть не цікавиться ними, здатен їх розгледіти. По дорозі на роботу і з роботи, як я йду додому, мені здається, що декілька їх бачу навіть поруч біля нашої бібліотеки. Я не азартна людина, тобто не можу сказати, що мене це чимось зачіпає. Ну, в принципі, якщо людина азартна і не туди заходить, не знайдуть будь-яку точку в будь-якому куточку міста. Бачила так, де є відкрита національна лотерея, пише тут, в тому районі, де я живу, прохожу, там є. Ну, я так думаю, що там вони якраз і гарно так функціонують. Це вулиця Закарпатська, і тут готель Ужгород, так само там є гральний автомат. Ну, я так думаю, що там гральний автомат. І ще десь тут поруч по проспекту є. Ну, хватає їх в Ужгороді. У поліції кажуть, що постійно відстежують ситуацію з гральним бізнесом. Але це важка та довготривала робота. Важкий, складний процес зібрання доказів для того, щоб отримати дозвіл суду на обшук. Але це напрацювання поліції, тобто робота в цьому напрямку в нас ведеться постійно, у всіх містах, не тільки в Ужгороді, ну, для того, щоб подолати незаконний бізнес. Окрім того, торік під час візиту на Закарпаття генеральний прокурор України Юрій Луценко розповів про внутрішнє досудове розслідування. Щодо імовірного зловживання керівництвом одного з підрозділів місцевої прокуратури службовим становищем у кришуванні грального бізнесу. Був затриманий та доправлений сюди до Ужгорода керівник Тячівської прокуратури за підозрою, за ознаками дій, що ймовірно можуть кваліфікуватися як службова недбалість або навіть зловживання. Йдеться про відсутність реакції керівника місцевої прокуратури на функціонування, відкрите функціонування в невеликому місті багаточисельних гральних закладів. А поки одні рухають солідний прибуток від апараток, інші рухають свої вдачі та поразки. Можливість заробити легкі гроші манить і дорослих, і підлітків. Як кажуть психологи, статистика дітей, які страждають на ігроманію, складає 85%. Одним із ключових факторів, чому хочеться спробувати вдачу – це низька самооцінка, ейфорія від гри, бажання відволіктися та доступність таких закладів. У нас дуже є чіткий і відкритий доступ до апаратів, хоча законом це заборонено, але це є у відкриту і, на жаль, це також може впливати на те, що ця хвороба, ігроманія дуже розповсюджена. Лікування насправді довготривале і важке. Дуже важливо, щоб сама людина, яка страждає цим,
сама була вмотивована і сама відзначала в собі, що щось відбувається не так. Це психотерапія, психотерапевтичні групи. Це залежність, але це не хімічна залежність, це психологічна залежність. З однієї сторони, вона навіть важча, ніж хімічна. Найчастіше починають з того, що випадково попадають і виграють гарні гроші, і вже продовжують, зупинитися не можуть. Вилікувати ігроманію важко, але можна. Коли людина починає розуміти, що вона хоче, а розуміти, що вона хоче, це означає відчути свої емоції, зрозуміти їх, побути з ними і визначити, що я хочу далі. Інколи це період розгубленості досить довгий, тому треба час. На це треба час, але це правда можливо. Я бачила людей, які без проблем виходили з таких станів. Зрозуміти, що я вже дорослий. Дитячі ілюзії треба залишити. Щоб вберегти дітей від згубної звички, з 13-14 років варто з ними відверто розмовляти та пояснити, наскільки це небезпечно. Зайняти їх спортом чи хобі. Якщо ця проблема вже постукала у двері, необхідно проявити свою любов та часто розмовляти з ними, щоб зрозуміти. Такі люди в основному закриваються. І якраз такі люди йдуть у гральний бізнес. Ті, які не говорять про свої емоції, ті, які не висловлюють свої почуття. З ними важко рідним. Але це єдиний вихід – показати свою любов і розмовляти, допомогти вийти з цього. Зрозуміти, що він, чого йому не вистачає в цій сім'ї, чого він боїться в цій сім'ї, що би він хотів у цій сім'ї. На Заході популярні так звані клуби анонімних гравців, які у 50% випадків допомагають залежним. Адже основні ліки – психотерапія. Але є ще один неприємний момент, що ускладнює одужання. За підрахунками активістів, тільки в Ужгороді закладів грального бізнесу близько сотні. Але немає жодного, де б змогли вилікувати залежність від апараток.